краю в край стеляться на ланах України дорідні хліба. З кожним днем шириться фронт збирання, наростає битва за врожай 1947 року. Добрий урожай виростили в колгоспі імені Чапаєва на Запоріжжі. Морем хлібів пливуть величезні комбайни. Багато роботи у комбайнерів командирів степових кораблів. Від зорі до зорі працюють хлібороби. Точиться велика битва за хліб. По всій країні розвертається переможний переклик передових людей збирання. Костянтин Денисюк, комбайнер Кам'яномостровської МТС на Одещині, збирає по 20 гектарів за день. По 30 центнерів з гектара зобов'язалась зібрати ланкова колгоспу імені Жовтневої революції товаришка Даценко. Вона додержала слово. Не 30, а 32 центнерів зібрала Даценко на своїй площі. Цілу добу не стихає життя у польовому таборі. Піклуванням та увагою оточені тут бійці спірального фронту. Збирання охопив і Харківщину. Чудові озимі на ланах колгоспу «Червоний шлях». Всі сили кинуті тут на швидке своєчасне збирання. Вийшли в поле й косарі. Комуніст Єгор Брага майже вдвоє перевиконує добову норму. І норми дає й комсомолець Володимир Борисенко. За косарями, що змагаються, ледве встигають в'язальниці. Вийся з області в область, звів палаючи хвала. Урожай сила, урожай доблесть, тим, хто збільшує врожай, слава. Зібрати швидко, без втрат, не залишити жодного колоска на полі, такий наказ партії. Комсомольці та піонери – застрільники боротьби з втратами. Понад 200 школярів вийшли на поля колгоспу «Червоний Борець» на Дніпропетровщині на збирання колосків. По 3 кілограми зерна зібрав у цей день кожен піонер, а Вітя Пінчук – навіть 5 кілограмів. Понад 600 кілограмів зерна зберегли молоді патріоти. Зберегти кожен колос, кожне зерно – таке рішення 16-го пленуму ЦК КПБУ. День і вночі шумлять колгоспні доки, гуркотять молотарки в колгоспі імені Леніна на Вінниччині. Свято виконують колгоспники першу заповідь – здачу хліба державі. Просто з току, машинами, підводами відправляються каравани з хлібом нового врожаю. Їхній шлях – на державні сипні пункти на елеваторі. Понад 900 центнерів хліба вже здав колгосп. Це 40% плану.